Спрацьовуємо. Права стрільба, управління вогнем. Командир відділення в часі управляти вогнем механізованого відділення в оборонному бої. Група піхоти від рук підходи! П'ять короткими чергами! Вогонь! Відділення до бою! Відділення! Чотири, пище, 50, група піхоти! Вогонь! Її спочатку треба стати колективом, а потім щось починати робити. Що ми підриваємо? Підкіл. Коли всі зустрітяться, щоб розуміли, що це взрив сильний може. Всі вчимося, як солдат, так і всі планки управління. Всі вчаться. Касапи теж вчаться. Старенька он БМП-1 проявила себе з нормальним екіпажем. З полковим дуже гарно. Поїхали в Бахмут, і перед тим, як туди заходити, я з усіма людьми поспілкувався, сказав, що там, грубо кажучи, моя сім'я, не можна підвести хлопців. Ні одної людини не втекло, ні одна. То, що значить, просто спілкуватися. Належно поставити до підготовки, спілкування, налаштувати людей. І вони, в принципі, спроможні виконувати будь-які задачі, щоб в їхніх силах.